Цього року очолює Православна Церква України, а тим першим, який цю молитву для нас відправить, це є єромонах Кіпріан. Сердечно вітаю і всіх отців, які прийшли тут до нашої катедри. Благословений Бог, завжди нині, повсякчас і на віки віки. Як одна Христова Церква, відносимо Його, щоб Господь, бачачи нашу єдність у молитві, нашу вірність, нашу усердність, цей голос Церкви почув і відгукнувся на нього. Ми стоїмо під дахом в стінах храму. А святий Йоанн Златоуст говорить, що церква – це не дах і не стіни, церква – це віра і життя. П'ятого січня у митрополичій базиліці у Львові під час тижня молитов про єдність християн у свято Навернення святого Павла відбулася екуменічна молитва християн Львова. Розпочали молитовну зустріч з молебня за єдність християн та Україну з благословення митрополита Львівського і Сокальського православної церкви України Димитрія Рудюка. Молитву очолив декан Богословського факультету Львівської православної богословської академії єромонах Кіпріан Лозинський із делегацією від Православної церкви України. Під час цієї Євхаристії молимося за заступництвом святого Павла, апостола народів, щоб Євангелія Христова дійшла до всіх народів світу. Святий Луїджі Оріоне додав би девіз святого Павла, яко свято звершуємо сьогодні, «Instaurare omnia in Cristo», тобто об'єднати все у Христі. Бути зіркою, що освітлює шлях до Ісуса, світло світу, це насамперед місія церкви. Саме в цій місії церква стає знаком надії в неспокійному світу і знаком Божої присутності серед його народу у труднощах життя. Через Христа, з Христом і в Христі, тобі, Боже, Отче всемогутні, в єдності Святого Духа, всяка вача і слава. За молитву перед Святою Месою, який представляє тут архієпископа Дмитра з Української Православної Церкви, дякую отцу Фабіану з Української Католицької Церкви за проповідь.
Святу месу о 18-й очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький, з яким співслужили єпископ емерит Мар'ян Бучик, ректор Львівської вищої духовної семінарії отець прилад Петр Бжеський, отець Славомір Зілінський і настоятель греко-католицької парафії отців Оріоністів у Львові отець Фабіо Чераза, який також наголосив у проповіді, що маємо саме через любов та милосердя шукати єдності. Після святої меси молитву продовжив настоятель храму Успіння Богородиці Вірменської апостольської церкви отець Карапет Гарібян. А на завершення молитовної зустрічі відбулася молитва та спів представників протестантської спільноти Церкви християн віри Євангельської Віфезда на чолі із пастором Тарасом Мельником. Зустріч завершилася молитвою про єдність християн архієпископа М'ячеслава Мокшицького, а згодом духовенство та присутні віряни співали разом гімн «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Ти є Бог.